Я не здужаю ні в року, а щось таке є бачить око, і серце жде чогось. Болить, болить і плаче, і не спить, мов негодована дитина. Лихої тяжкої години, мабуть, ти ждеш. Добра не жди. Не жди сподіваної волі. Вона заснула. Цар Микола її приспав, а щоб збудить херенну волю, треба миром громадою обух сталить. Та добре вигострить сокиру, та й заходиться вже будить. А то проспить собі небога до суду Божого страшного. А панство буде колихать, храми, палати мурувать, любить царя свого п'яного, та візантійство прославлять. Та й більше бачиться нічого.